У Тернополі, як стверджують фахівці Державної санітарно-епідеміологічної служби, наступив передепідемічний період захворювань на грип. Хоч наразі ще не зафіксовано жодного випадку грипу, однак спостерігається значне зростання кількості захворювань на гострі вірусні інфекції. Для протидії прогнозованій епідемії з міського бюджету виділили 120 тисяч гривень на придбання спеціальної вакцини. Докладніше в матеріалі Ірини Демчук. Із приходом холодів про себе знову нагадує грип. Щороку в осінньо-зимовий період хворіють мільйони дорослих і дітей в усьому світі. Із них 250-500 тисяч, як свідчать дані Всесвітньої охорони здоров'я, помирають від ускладнень. За минулий тиждень у місті Тернополі зареєстровано 1181 випадок захворівших на гостру респіраторну вірусну інфекцію. Це становить 55% від орієнтовно розрахункового показника визначення початку епідемії з розрахунку на 10 тисяч населення. За 47-й тиждень в порівнянні з минулим тижнем відмічається зниження, в порівнянні з аналогічним періодом 2014 року відмічається зниження на 13%. Хоча захворюваність реєструється серед дітей, і найбільша питома вага становлять дітки віком від 1 до 4 років, це 52% від всіх захворівших дітей, та від 5 до 9 років, це 27% від всіх захворівших дітей. На Україну насуваються нові штами грипу – швейцарський і пхукет. Через слабкий імунітет під загрозою здоров'я мільйонів українців. Нагадаємо, що сам грип не страшний, як його ускладнення. Найпоширеніші з них – бронхіт і пневмонія, отит, гайморит, міокардит, серцева недостатність, пілонефрит, менінгіт, енцефаліт. Окрім того, часто у тих, хто перехворів грипом, загострюються хронічні захворювання. Можна сказати, що на сьогодні є прогнозована ситуація, є передепідемічний період. Це дає нам можливість проводити щеплення проти грипу. В місті Тернополі станом на 24 листопада щеплення отримано 233 особи. Із них 190 осіб – це вакциновані проти грипу за кошти місцевого бюджету. В цілому місцевий бюджет цього року виділив 120 тисяч гривень для придбання вакцини проти грипу. Цією вакциною будуть щеплені особи медичного ризику, епідемічного ризику – це працівники сфери послуг і інші верстви населення, вагітні, діти. За останній тиждень уже зафіксовано 2 тисячі випадків захворювань тернополян на гострі респіраторні вірусні інфекції. З них 30 жителів обласного центру госпіталізовано. Серед тих, хто потребує стаціонарного лікування, 26 дітей. Це досить високий показник, хоча він наразі ще не перевищує підпоріг. Найбільші епідемічні групи спостерігаються серед дітей віком від 1 до 9 років. Для протидії прогнозованій епідемії Тернопільська міська рада зі свого бюджету виділила 120 тисяч гривень на придбання спеціальної вакцини проти грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Вакцину можна також придбати за власні кошти, як і в минулі роки. Цього року в нас прогнозується штаму вірусів, як і в попередніх роках, тільки грип типу Б, пхукет, який раніше у нас не був зареєстрований і який входить в вакцини за попередніми прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, вакцини, які можна використовувати на території України, в тому числі Тернополя. Всього зареєстровано 9 вакцин проти грипу, які можна використовувати в цьому епідсезоні. На сьогодні щеплення проводились вакциною ВаксіГрип, які були придбані в аптечному режимі міста Тернополя, попередньо замовивши її. В середньому ціна вакцини близько 102, 115, 120 гривень, як яка вакцина.